Вітаю! Ви вже знаєте, що читати модно? Тоді запрошую вас до Сумської обласної бібліотеки для дітей. Сьогодні на вас чекають цікаві історії про цікаві речі. Де можна знайти цікаві історії? Звичайно ж, у цікавих книжках. І сьогодні я вам розкажу про серії видань, які не тільки цікаві, а ще й дуже зручні в користуванні. Ось, наприклад, серія «Моя Україна». Тут все розміщено і написано по складах для тих діток, які ще не дуже гарно вміють читати, але хочуть багато знати. В цю серію входить дуже-дуже багато цікавих різних книжечок. Це і тваринний, рослинний світ, світ річок і морів, гори та печери, замки та фортеці, парки та заповідники. Ось, наприклад, ви знали, що в нашій Україні є величезна-величезна гора, яка називається Говерла. Вона дуже-дуже висока. А що значить слово Говерла? Говерла – це сніжна гора. Поряд є ще одна велика гора, але про неї відомо менше. Хоча вона не набагато всього, на трошечки менше від Говерли. Це Петрос. Вона також знаходиться в Карпатах і означає камінь. Вони обидві майже завжди вкриті снігом. А ось світ рік і морів розповість нас про дивних, відомих і невідомих тварин, які живуть у наших водах. Ось, наприклад, водомірка. Зовсім маленька-маленька комашка. А чим вона цікава? Тому що водомірка дуже швидко бігає по поверхні води. Вона міряє воду своїми довгими ніжками. Тому комаху й називають водоміркою. Вона чи не єдина може бігати по воді. А ось, наприклад, парки та заповідники. Ця книжечка нам розповість багато цікавого про заповідники і парки, які є в нашій Україні. Наприклад, найбільш відомий – Асканія Нова. Які там живуть тварини, які там ростуть рослини. Ви про все це дізнаєтеся в цих маленьких, але дуже цікавих книжечках із серії «Моя Україна». Наступна серія, про яку я хочу вам сьогодні розповісти, це «Наука розповідає про океан, про погоду і про Всесвіт». Кожна книжечка вміщує в себе багато цікавої інформації. Якщо це про погоду, ну, звичайно, тут буде і про дощ, і про сніг, і про вітер, і чому вона міняється, ця погода, і які бувають вітри, і чому вітер буває гарним і злим, і що таке смерч. А в кінці кожної книжечки у нас обов'язково є словничок для слів, які вам зустрілися, і ви про них іще раніше не чули. Книжечка вам обов'язково пояснить, що таке атмосфера, що таке анемометр і що таке дощомір. Тому ці книжечки не тільки цікаві, а й дуже розумні. Наступна серія книжечок, про які я вам хочу розповісти, називаються «Пори року». Їх тільки 4. Ну, звісно, чому? Тому що «Пори року» у нас є тільки 4. Ось, наприклад, зима. Що ж ми можемо побачити в цій книжці? А тут ми побачимо дуже-дуже багато цікавого. Чому, наприклад, погода стає холоднішою? Чому зиму називають білою, а не, наприклад, зеленою? Чому замерзає водичка? Хто взимку спить, а хто постійно гуляє, пригаючи в снігу? Чому дітки дуже люблять зиму? І обов'язково в кінці для батьків сторіночка, поради для дорослих, для батьків, які будуть вам читати ці книжечки. Ось, наприклад, чому такі різні барви зими, чому полюс північний і південний. Тут ви можете знайти для себе цікаву інформацію і поділитися нею своїми дітками. А перед цим обов'язково є майстер-клас, як, наприклад, зробити з різдвяного ангелика або веселий календар. Тому що саме взимку до нас приходить Новий рік. Ми прикрашаємо ялинку. І ось такий ангелик, зроблений своїми руками, може прикрасити кожну ялинку в кожному будиночку.
Наступна серія, про яку я хочу розповісти, буде цікава не тільки дітям, а й дорослим, тому що вона так і називається «Поговоримо про це». І говорить нам, розповідає про теми, які дуже актуальні сьогодні в сучасних родинах. Наприклад, що треба робити, коли мама дуже багато працює і ми її майже не бачимо. Або що треба робитися, коли я дуже сором'язливий, або коли я загубився в місті. Ось, наприклад, дитинка дуже сором'язлива, вона маленька. І навіть коли її питають, як її звати, іноді бувають дітки, які соромляться сказати своє ім'я, не знають, як спілкуватися зі своїми однолітками, не знають, як знайти друзів. Вони чомусь завжди бояться спілкуватися. Вони дуже сором'язливі. І коли батьки прочитають разом з дитиною цю книжечку, вони зрозуміють, як знайти вихід з цієї ситуації. А коли загубилася в місті дитинка, не треба дуже впадати в паніку. Навіть маленька дитина повинна знати з батьками якісь маленькі секрети, які в тій чи іншій ситуації допоможуть їй знайтися. Ось, наприклад, на всяк випадок, коли ми йдемо в місто на якесь свято, де дуже-дуже багато людей, ви повинні домовитися, що якщо трапиться така неприємність і ви загубитеся, то ви повинні підійти до того чи іншого місця. Ви повинні обов'язково знати номер телефона своєї матусі. І ви повинні не боятися попросити допомоги. Про це і багато іншого цікавого розповість вас ця книжечка. Я хочу вам показати дуже-дуже гарну книжечку, яка є в нашій бібліотеці. Вона розповідає про міфічних істот. Ви можете їх всі побачити і про них почитати. А зараз я вам покажу про першу сторіночку цієї книжки. Дивіться, які гарненькі! Піднявшись високо під хмарами, могутні крилаті створіння бороздять безкраї небесні простори. Ці міфічні істоти колись давно-давно жили на нашій планеті. Які вони були і що вони любили, про це ви можете дізнатися в цій книжці. І не тільки почитати, а ще й і побачити. Я маю надію, що вам сьогодні було цікаво. Тому приходьте до бібліотеки. Нехай ваші мрії завжди збуваються, а дитяча книга ніколи не забувається.